перші кадри – візитівки дитячого кінофестивалю. Такими впродовж 10 днів розпочинатимуть безкоштовні покази європейського кіно у Краматорську. Цьогоріч у програмі «7 стрічок». На фестивалі вже второй раз. Були от весною, в прошлом году було щось там теж документальне, да, подобалося. Зразу із яких істрігрувались? На всі сеанси. Во-первых, пріоритет «Жива земля», потім «Сторожова застава». Обязательно. Потом Вовчику там понравилась картинка, мультик, какие-то там утки бегали. Вот. А дочке понравилось, она как раз прочитала книжку про Мун, девочку Мун, и тут как раз кино. На цьому показі 60 глядачів. На фестивалі вони одразу і члени журі. У холі кінотеатру кожен отримує бюлетень, де ставитиме оцінку переглянутому фільму. Так визначають переможця. Сьогодні оцінюють документальну стрічку з Великобританії «Земля. Один вражаючий день». Це 95 хвилин розповіді про життя тварин з усієї планети протягом однієї доби. Два вида есть регистрации, это онлайн-регистрации, также мы приглашаем группу детей, групповые у нас идут показы, это детки и с инвалидностью, это детки участников АТО, это детки с аутизмом, 28 числа у нас будет адаптивный кинопоказ уже второй год подряд, детки смогут передвигаться по залу, не такой громкий звук будет, не так темно в зале будет. Три дні кінофестивалю відведені для позаконкурсної програми. Так, 2 червня глядачам покажуть 10 фільмів-фіналістів дитячого конкурсу. Один з них – анімаційний «Колесанка», створений 5 учнями Краматорської школи мистецтв номер 3. Взяли мелодію «Колесанки» Росави і зробили такий анімаційний фільм о сонке, который ходит по улицам, который укладывает деток спать, дарит чудесные сны, какие-то исполнения каких-то желаний. Дослали мультфильм, вошел в 10 финалистов. Вот показ будет по всей Украине, в Краматорске в том числе. Я покадрово рисовала животных разных, кота, сову, но больше моя часть идет, ну, как бы животное. Мне сподобалось працювати у такой команде с моими друзьями, вчителем, и дуже было гарно. Фестиваль організували за підтримки Європейського Союзу, Дитячого фонду ЮНІСЕФ, Державного агентства України з питань кіно та країн-учасниць показів. Надія Задорожній, Євген Єжов, «Події».